нашому щотижневому випуску новин про зміни клімату. Окрім забруднення повітря та негативного впливу на клімат, вугільна енергетика є збитковою у порівнянні з енергією вітру та сонця. Очікується, що до 2025 року вугільні підприємства зазнають збитків через цінову конкуренцію з альтернативними джерелами енергії. Така економічна ситуація допоможе країні відмовитися від викопного палива. Навіть незважаючи на те, що початкові витрати на будівництво сонячних електростанцій та інших систем альтернативної енергії можуть бути високими, у довгостроковій перспективі вони є набагато вигіднішими, ніж вугільна енергетика. Місто Копенгаген поставило перед собою амбітну мету – стати першою вуглецево-нейтральною столицею у світі, генеруючи більше відновлюваної енергії від спожитої енергії, що отримана від викопного палива. Деякі з запланованих для досягнення цієї мети ініціатив передбачають зміну способу енергопостачання, модернізацію будівель, покращення управління відходами, розвиток громадської інфраструктури та мобільності. Тим не менше, залишається ще ряд викликів, які місто має подолати на шляху досягнення цієї мети. Зокрема, це проблема викидів, спричинених транспортними засобами, які становлять третину усіх викидів міста. У Копенгагені і досі не існує заборони на використання дизельних транспортних засобів. Всесвітнє сховище насіння, що розташовано у Шпіцбергені в Норвегії, де зберігається 6005 видів насіння, від лютого 2008 року знаходиться у небезпеці. Хоча місце розташування сховища було обрано через північні температури та унікальне середовище на острові, полярний регіон, де він розташований, прогрівається швидше, ніж будь-який інший регіон на планеті. Глобальне потепління призвело до танення вічної мерзлоти навколо входу в тунель, який веде до підземного сховища. Це призвело до протікання води. Норвезький уряд був змушений витратити на ремонт 11 мільйонів 700 тисяч доларів США. Це вдвічі перевищило початкову вартість споруди. Birth Strike – це британська добровільна організація, яка налічує понад 200 членів з усього світу, які вирішили не мати дітей у відповідь на кліматичний провал. Члени організації прагнуть, аби проблема зміни клімату стала центральною у дискусії. Занепокоєння організації не є безпідставними. Дослідження, проведене у 2017 році, свідчить про те, що найкращим способом зменшити вплив на планету є скорочення народжуваності на одну дитину менше для кожної людини на Землі. Цей підхід ґрунтується на тому, що населення планети продовжує зростати, в той час як популяція диких тварин та кількість природних ресурсів скорочується. Відповідно до нового дослідження, опублікованого в журналі Nature, тропічні ліси Амазонії можуть стати найбільшою жертвою у торгівельній війні між США і Китаєм. Високі тарифи, запроваджені урядом Трампа у США, спричинили великий дефіцит імпорту сої в Китай. За минулий рік показники зменшилися на 50%. Передбачається, що задля того, щоб задовольнити свої потреби у сої, уряд Китаю поглибить співпрацю з Бразилією. Це може створити, у свою чергу, нову загрозу для існування тропічних лісів Амазонії. Адже Бразилії доведеться провести вирубку 13 гектарів для задоволення попиту на сою. Згідно з новим дослідженням, опублікованим в Nature Communications, близько третини усіх видів комах-запилювачів у Великобританії знаходяться під загрозою, а деякі з них, відповідно до прогнозів, можуть повністю зникнути, головним чином внаслідок втрати свого середовища існування. Рідкісні види відчувають на собі цей удар сильніше, ніж поширені. Причому поширені види навіть збільшують свою популяцію. На думку експертів, така втрата біорізноманіття може створити нові ризики для довгострокової продовольчої безпеки в Україні. Ініціативу супермаркету в Таїланді замінити поліетиленові пакети, які використовуються для загортання свіжих продуктів харчування банановими листами, зустріли з ентузіазмом тисячі людей. Новина про цю інновацію розлетілася по всьому світу, хоча і слідувала попереднім подібним ініціативам, запровадженим у деяких супермаркетах Нової Зеландії та Великобританії, а також в одному селі у Гватемалі, де люди вирішили жити без пластику. Дослідження НАСА виявило, що льодовик Якобсон у Гренландії потовщується і прямує у бік океану, замість того, щоб рухатися вглиб країни. Темпи руху і танення цього льодовика є вищими, ніж будь-якого іншого за останні 20 років. НАСА виявила, що Якобсон все ще впливає на підвищення рівня Світового океану, адже продовжує втрачати більше льоду, ніж може накопичити внаслідок снігового покриття.
Утім, було встановлено, що цей процес відбувається повільнішими темпами. Дослідники стверджують, що уповільнення відбулося через те, що океанська течія, яка приносить воду у поверхневий шар океану, стала прохолоднішою, ніж у 2016 році. Дослідники вважають, що температура води знизилася внаслідок мінливості клімату під назвою Північно-Атлантичне коливання, яка призводить до уповільнення температури північної частини Атлантичного океану кожні 5-20 років. Коли кліматична модель знову зміниться, дуже ймовірно, що темпи руху і танення льодовика знову зростуть. Дякую, що залишаєтеся з нами. З вами була Олександра. До наступної зустрічі!